11 ранку у сесійній залі Миколаївської міськради не проштовхнутися. Усі зібрались послухати звіт міського голови. Звітуватиме мера змусили фракції БПП, «Нашого краю» та «Опозиційного блоку», кажуть, об'єдналися, бо незадоволені діяльністю керманича міста. Наша фракція розглянула це питання і було одноголосно вирішено звіт мера вважати незадовільним. І сьогоднішній цей звіт, який був сьогодні, він це підтвердив. Дякую. Серед присутніх у залі і народні депутати. Вони кажуть, з почутого підстав для звільнення міського голови не бачать. Я не почув жодного суттєвого аргументу, чому меру Миколаєва треба оголошувати недовіру. Це не на користь місцевому самоврядуванню в Україні, бо це може запустити цикл перемог в лапках олігархічного режиму, якому не подобається сила демократії в містах. Вопрос был внесен и протащен конкретными политическими силами через комиссию без рассмотрения по сути. Олександра Сінкевича обрали в листопаді 2015 року. За нього проголосували більше 80 тисяч жителів півмільйонного міста. 33-річний айтішник обійшов на виборах політика з опозиційного блоку Ігора Дятлова. Тоді його перемога стала справжньою історією успіху. Навколо прогресивного кандидата об'єдналися всі місцеві прогресивні сили і перемогли представника ОПО-блока, і це на півдні України в одній із базових областей регіону. Втім, після виборів молодому меру дісталася складна міськрада з чотирма фракціями, власне, «Самопоміч», «Опозиційний блок», БПП та «Наш край». Ми вже мали такі прецеденти в Україні, коли міські голови були відіслані у відставку, і ми бачили, що робилось після того, як розкрадалося комунальне майно, як розкрадалася земля. Сьогодні відбулося зґвалтування, яке назвав місцеве самоврядування, це означає, що обласна державна адміністрація під якимось тиском якихось кримінальних справ та інших зобов'язань примушувала деяких депутатів голосувати. Сінкевич вже заявив, оскаржуватиме рішення в суді. Тим часом обов'язки міського голови виконуватиме секретар міськради Тетяна Казакова, представниця блоку Петра Порошенка. У місті оголосили про проведення віче на підтримку мера уже у вихідні.